Деякі контейнери для паперу та змішаних відходів встановлять в усіх садках міста. На них зображені персонажі, які харчуються побутовими відходами. Це краще формує екозвичку, говорить Анна Ганчу, керівниця проєкту. Сьогодні ми представляємо новий для Миколаєва проєкт, і я думаю, що також він є в певному сенсі новим і для нашої країни. Це школа маленьких екогероїв, анімаційна програма, яка відбудеться по всіх наших дитячих садочках міста Миколаєва. І я сподіваюся, що завдяки цій програмі наші юні такі підростаючі миколаївці, наші дітлахи навчаться роздільному збиранню відходів, в них з'являться нові такі еконавички, дуже корисні, які вони потім будуть використовувати в своєму житті, і також я сподіваюся, що цьому вони також будуть навчати своїх батьків. 40-річний Дмитро Молодих – батько трьох дітей. Двоє синів навчаються у дитячому садку. Чоловік за професією еколог, тому вчить дітей вдома сортувати сміття. Ми батарейки складаємо і виносимо в місця там, переробки, пластикові бутилки, пляшки, і от метал, деревину, ми все це складаємо окремо. Проєкт «Школа маленьких екогероїв» реалізовуватимуть в три етапи. Перший з них – це рухливі ігри з екопатрулем. Розважальна програма триває 40 хвилин, протягом яких діти вчаться сортувати сміття. Діти, а знаєте, що скло – це дуже небезпечне для сміття, тому що можна поранитись. Дітки, зараз ми вам із соломійкою роздаємо кожному на лопатці по істотному шматочку скла, а вам потрібно на лопатці, оббігаючи кеглі, ходімо зі мною, я покажу, оббігаючи наші кеглі, діставити шматочок скла до нашого контейнера. Два, три, поїхали! Другий паралельний етап – це буде саме облаштування всіх дитячих садочків нашою матеріально-технічною частиною. Це будуть наші контейнери, як ви вже бачили, такі в нас є зразки контейнерів з персонажами. Тобто такі контейнери, до речі, в нас і будуть знаходитись в наших дитячих садочках. Ще одним етапом це буде вже такий, скажімо так, вихід на систему в цьому процесі. Ми плануємо, що приблизно у січні-лютому ми підготуємо гарні методичні матеріали для вихователів саме з цього приводу. Участь у рухливих іграх взяла 6-річна Софія Суховір. Дівчинка навчається у старшій групі. Розповіла, яким чином рятує екологію. Я на вулиці не кидаю сміття. Тому що ми забруднемо нашу країну, і ніхто не може жити на нашій країні, тому що вона брудна. У дитячому садочку 7 місяців збирають використані батарейки та скло. Ми розпочали таку вже виховну роботу вже давно, а тепер організаційно організували сортировку цього побутового сміття. В окрему посуд ми збираємо всякі батарейки і що до них відноситься, окремий контейнер для скла і скляної посуди, і третій у нас для побутового мусору. Будемо це все здаємо ми на утилізацію. Цього тижня екопатруль відвідає 30 миколаївських дитсадків. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.